Вони стали першими, хто не побоявся взяти під опіку лежачих та тих, хто на візках. Центру соціальної адаптації людей з інвалідністю «Океан добра» виповнився рік. Наразі він єдиний в Україні. 365 днів тут приймають переселенців, які не можуть жити у звичайних шелтерах. Зазвичай це самотні старенькі та люди з інвалідністю. Про рік випробувань в наступному сюжеті. Жодна людина не сказала, я не хочу додому. Всі кажуть, я хочу додому, навіть ті, хто розуміє, що дому вже нема і, мабуть, не буде. В Океані добра лише ті, до кого потрібен особливий підхід. Всі, без виключення, потребують супроводу або медичного догляду. Людям з інвалідністю вкрай непросто знайти прихисток. Зазвичай шелтери не пристосовані до життя маломобільних. Та Дніпровський центр адаптації став винятком. Тоді, ще майже рік тому, до нього приїхала сім'я Бугайових. Я б, може, і не виїхав би, аби не жінка. Квартира на третьому поверху рідного Сєвєродонецька для дружини Сергія стала пасткою. Пані вже декілька років не ходить, тому коли почалася велика війна, вирішили евакуюватися. Позвонили сину, а він уже був у Дніпрі. От він займається волонтерством, вивозить людей, зараз він у Слов'янську. От, і позвонив йому, кажу, пора їхати вже. Бо вже нема терплячки, треба їхати. Страшно не може бути. Он муж зі мною, все. Тоді, рік тому, Сергій та Лідія стали одними з перших, хто оселився в шелтері. Як приїхали, поначалу, ну, було тут ж як здання полузаброшене, ну, таке от. Порядок тут наводилось, ну, так от, будемо. Все налажувалося, да? З питанням, з усім оцим, поки це все, ну, всі ці вопроси. Зараз воно вже все устаканилось. А бувало так, що не вистачало ж ні санітарів, ні волонтерів. Людей везли і днем, і ночі. А от Петро в центрі живе тільки місяць. Чоловік родом з Бахмута. Там жив, допоки не отримав поранення, через яке йому ампутували ногу. Та хоча думки про дім не відпускають, але центр його прихистив, наче рідного, ділиться Петро. Люди дуже... Дуже-дуже, як вам сказати, співчуття, тепло домашнього уюту, все є. Знаєте, так от почти як вдома. Приміщення, де колись був пологовий, повністю обладнали під потреби людей з інвалідністю. Крім пандусів, підйомників та спеціальних ліжок, у центрі облаштували фітнес-залу зі спеціальними тренажерами. Це насправді єдиний такий центр для маломобільних людей з інвалідністю, для їх тимчасового перебування в Україні, який з'явився з початку війни. Все, більш ніхто не спромігся на таке. Шелтери, звичайні, не знають, що робити з людиною, яка лежача. Вона не буде лежати на палетах, бо в неї там переламаний хребець, наприклад, да? Або там був інсульт. Ну, їй треба спеціалізоване ліжко. Людям не все одно на чому лежати, хворим. В центрі для кожного індивідуальні умови та персональна реабілітація. Хворі та старенькі харчуються за дієтою та приймають ліки. І ми зробили цей центр з рахунку того, щоб приймати таких людей з нарушеним опорно-двигательним апаратом комфортно, в окремих умовах, в окремих кімнатах, де вони можуть сходити в туалет, спокійно хоча б, ну, тобто, поміняти памперс, ухажувати за ними родственникам, ми з сім'ї не ділимо, стараємося не ділити, беремо животними, тому що це теж дуже важливо. У Океані добра вимушені гості транзитом. Тих, кого не забирають родичі чи знайомі, волонтери евакуюють потягами на захід України або за кордон. За рік роботи Океан добра прихистив майже 2000 людей. Нині тут живуть майже 80 переселенців. От називається Океан добра. Це є правда. Океан добра. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».